Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Новий політичний етап розпочинається разом з роботою новообраної Верховної Ради. Але чи стане він визначальним в історії нашої країни, спробуємо з'ясувати з гостем студії. Вітайте, це політичний експерт Віталій Бала. Доброго дня. Доброго дня. Отже, українці нарешті обрали собі і нового президента, і нову Верховну Раду. Певно, що скоро ми матимемо і новий український уряд. Але чи бачите ви перспективу того, що от саме зараз починається той етап, коли якість політика та її принципи нарешті і безповоротно зміняться? Ну, безповоротно, напевне, це зарано говорити, але ми маємо розуміти, що цей парламент, він дуже відрізняється від всіх попередніх парламентів, всіх там, семи скликань. Він був перший обраний, коли в нас була війна, фактично. Це перший парламент, коли у нас анексували територію і коли пролилась кров і Україна бореться реально за свою незалежність. Це перший парламент, де нема комуністичної партії України. І це перший парламент, в принципі, після того, як Україна стала незалежною, якому фактично треба розбудовувати державу Україна. Тобто інститути державності треба розбудовувати. І з цього боку це перший парламент, на якому лежить дуже велика відповідальність, і це перший парламент, який може стати прообразом якраз того справжнього продержавницького, проукраїнського парламенту. Тобто він може стати тим прообразом, сам він ще не буде, бо там ще достатньо людей, які з минулого поганого українського, з минулого, які будували ту систему влади, ті правила, які треба зараз порушити, які піламати і створити інші, створити нові правила. Тому на цьому парламенті дуже велика відповідальність і по великому рахунку доля цього парламенту, як і доля на період, поки він буде працювати, доля країни в руках депутатів, які обрали сьогодні громадяни України. А чи дає нам коаліційна угода розуміння того, як житиме країна далі? Чи бачите ви оцю якусь конкретну ідею, конкретні шляхи? Ну, я достатньо скептично, скажімо, відношусь до коаліційної угоди. Я не є прихильником написання там 70, чи 100, чи 200, чи 1000 сторінок, коли вони там 3 тижні писали. Їх багато було, я навіть з цього приводу саркастично жартував, що вони хочуть перевершити твір Льва Толстого «Війна і мир», бо в нас ні війни, ні миру зараз в Україні, він писав про війну і мир. Але по великому рахунку якісь певні бачення стратегічні там є, і саме головне, що той вектор руху країни, розвитку і тих цінностей, які ми хочемо мати всередині країни, він там вже визначений, це дуже добре. Але з моєї точки зору, насправді, все буде залежати від конкретної програми дій уряду на рік. На рік 2015. Цей рік, я думаю, буде самим важким в новітній історії України. І від того, як ми пройдемо, як ми проживемо цей рік, як буде працювати коаліція, уряд, вже буде залежати 16, 17, 18, 19, 2020 рік, про який ніби десь щось там писалося і згадуються якісь там наші далекі перспективи. Якщо ми не відпрацюємо добре і не зробимо, і не будемо відповідати на ті виклики, які є зараз перед Україною, в 2015 році всі ці плани, які написані в коаліційній угоді, по великому рахунку, вони залишаться тільки планами. Це перше. І друге, саме головне, хто буде виконувати всі ці завдання, які стоять. Можна писати які завгодно реформи, вони можуть бути дуже красиво написані, можна залучити самих кращих спеціалістів, які є в країні, які є за кордоном, але треба знайти самих кращих фахівців, які будуть реально втілювати в це життя. І в мене тут є ще сумнів, не тільки міністрів, бо по великому рахунку від одного міністра мало що залежить, хоча достатньо для того, щоб він почав хоч якусь роботу. В нього має бути команда, яка має працювати. Тобто це має бути група нових, інших, я би сказав так, бюрократів, чиновників, які будуть по-іншому дивитися. По великому рахунку треба робити, з моєї точки зору, якщо не все, то дуже багато по-іншому, ніж це робилося до цього моменту, бо люди, які створили таку ситуацію, яка зараз є в країні, по тим правилам, так, по тій системі, вони ж не зможуть тою ж самою системою, тими ж самими правилами виходити з тої системи. Це ж нонсенс. І от нове бачення, нове розуміння, як треба будувати іншу державу Україну, от має бути саме в міністрів їх команд. Чи буде це? Я думаю, що ми згодом побачимо. Яка головна мета? Чи що ви ставите верх над усім? Ми зараз підвищимо обороноздатність, ми йдемо швидкими темпами до Європейського Союзу і НАТО, ми долаємо кризу. Чи все і одразу? І все і одразу, насправді, це дуже важко, але в нас є 3 основних, на мою думку, напрямки серйозної роботи, куди треба кинути всі сили. Це дійсно питання безпеки, тобто питання війни миру, це питання тих же окупованих територій, питання штогоанексованого Криму, тобто воно має бути завжди в порядку денному.
окремому, не на першому, не на другому, не на третьому. Я думаю, що це має бути десь в одному рядку разом з питанням економічного розвитку України, тобто соціальні стандарти, тобто продумати про своїх громадян. І безумовно, там же в тому рядку має бути питання зовнішньої політики, яке пов'язано не тільки з рухом там, да, в Євросоюз, але й питання співпраці з країнами, які можуть нам дати інвестиції, кредити, допомогу в тих реформах, які будуть робити якраз в економічному питанні. Тобто ці три основні питання в такому загальному плані, вони мають бути пріоритетними. Ті реформи, які там пропонуються, чи в стратегії, де там понад 60, чи там 18 реформ пропонує цей реміційний пакет реформ, я думаю, що протягом року їх зробити нереально. Треба зосередитись на тих, які зразу будуть відчутні і покажуть громадянам України, що є якийсь результат. Тобто, на мою думку, є максимум 2-3 місяці у нового уряду, у нової коаліції, щоб дати результат. Вже потрібен результат, навіть не дії. Бо ми заговорилися красивими словами, ми дуже обіцяли, зараз продовжимо говорити, що ми зробимо то, у нас буде це, ми піднімемо, ми розширимо, ми углубимо, ми піднімемо, ще щось там зробимо. А з моєї точки зору, зараз треба дуже швидко зробити певні речі. Ну, для прикладу, дуже позитивним був би сигнал голосування за зняття недоторканності. Умовне, бо це імунітет, тобто такої обмеженої, щоб то, що про що багато говорили, щоб люди так, о, а вони почали виконувати те, що вони обіцяли. Тобто це вже був би сигнал, і для цього нічого важкого не треба, тільки підняти там більше 300 голосів і почати цей процес, хоча це там треба дві сесії, щоб це так справилось. Але ці сигнали треба робити, якщо депутати почнуть це робити, я думаю, що буде суспільна легітимізація всіх цих справ. Чи є сьогодні відповідальність за невиконання своїх обіцянок? От кожен народний депутат, молоді обличчя, які були в нашій студії, говорять, що суспільство сьогодні не дасть довго засиджуватися. Яким чином? Острах третього Майдану, чи все ж таки громадянське суспільство сьогодні знову вже даю пораду, хай приймуть новий закон про статус народного депутата, де буде передбачена система відкликання. Не тільки імпічмент президента, закон про імпічмент треба голосувати, але те, що от якщо депутат не виконує свої обіцянки, щоб громадяни могли відкликати, незалежно від того, чи він обирався по мажоритарному округу, так, чи він там був в списку партії. Якщо не дадуть механізм громадянам, то не обов'язково, що громадяни будуть цим користуватися, але громадяни будуть мати, і це також буде одна із хороших, таких позитивних для громадян України показових дій нових обраних депутатів. Відомо, що цей парламент є більш ніж наполовину з молодими обличчями. Як поведуть себе оці молоді політики, які не є професіоналами? Ну, перше, ви знаєте, деколи хай будуть старі, але провірені обличчя, ніж нові, і незрозуміло, як вони себе поведуть, тим більше в такий важкий час для нашої України. Чи є в них можливість швидко навчитися і стати справжньою елітою політичною? Можливість є елітою, стати в них швидко не вийти. Еліта, вона формується достатньо тривалий період часу, тобто це мають складатися певні прецеденти, традиції, політична культура, і вони не мають виходити за ці рамки, так, за ті правила, не писані. Не тільки ж законами, насправді, і в першу чергу не законами існує і працює політична еліта в будь-якій країні. Я, насправді, є достатньо обережним оптимістом, я хочу повірити в чудо, хоча всередині розумію, що, напевне, скоріш за все, його не станеться. Можливо, деякі з тих нових облич, як ви назвали, вони таки зможуть стати справжніми в майбутньому політиками. Зараз вони є димовою завісою для старих політиків. Ви бачите, вони навіть почали заходити вже на ток-шоу всюди від тих ніби нових старих політичних партій. Вони почали багато щось говорити, вони ніби висувають якісь пропозиції, які відійшли трохи в тінь. І їхнє завдання – використати це, щоб набрати того капітального капіталу політичного, щоб потім ті старі політики не змогли їх в будь-який час забрати, скажімо так, за авансцени. Якщо вони їм це вдасться, то тоді вони зможуть самі впливати на порядок денний, формування в своїй політичній фракції. А скільки на сьогодні вони, їх позиція є залежними від партійних лідерів, від капіталу? Я думаю, що в кожному конкретному випадку по-іншому, але от для прикладу, от, коли я читаю, що там та чи інша політична сила претендує на певні комітети, от для мене дуже чутливим завжди є питання міжнародних відносин. Так? Бо вчився я якраз за освіту на спеціаліст міжнародних відносин, і все, що не робиться, воно дуже для мене є таким чутливим. Я вже говорив про видатних дипломатів адміністрації президента, які все, що можна було, скажімо так, зробили в лапках на зовнішній арені. Тепер, коли я прочитав, що, умовно кажучи, Самопоміч претендує на комітет з міжнародних відносин, де немає ні одного фахівця саме цієї сфери, а там називаються їх лідера номер один
що вона ніби має досвід, бо вона там працювала з міжнародними організаціями, інституціями, так розумію, з грантовими, які давали гранти, так? Тобто політичний чи економічний туризм – це не означає, що людина розбирається в міжнародних відносинах. І от якщо вони будуть таким чином іти, це просто показує некомпетентність, вони не навчаться. Тобто, що я маю на увазі? Насправді, не має бути, що ми хочемо цей чи інший комітет. От в якій фракції, чи яка от політична сила має кращих спеціалістів саме в тій чи іншій сфері, там, з тих 27 комітетів, от вони мають сказати. В нас самий кращий спеціаліст, він, щоб бути головою комітету, від вас всіх. І всі мають сказати, а окей, це дійсно, він самий кращий, він знаний, питань нема, всього, він хай де очолює. От якщо таким чином будуть формувати, тоді в мене є шанс та обережна надія, той оптимізм. Якщо, як завжди, от віддали там, та, вони кого хотіли, попризначали, всі ходять, дивляться на стелю. Безумовно, що голова, він все не вирішує. Але він представляє, той же голова комітету з міжнародних відносин, він ж має якісь зустрічі, так, от, з послами тут в країні, можливо, з якимись делегаціями кудись їздить. Тобто, ну, це насправді це дуже серйозно, це стосується не тільки цього комітету. І тут, от, в мене вже почалися певні сумніви, що вони будуть працювати так, як треба, якщо підуть таким шляхом. Прокоментуйте, будь ласка, цікаву думку деяких експертів. На прийняття рішень в сьогоднішній Україні впливають два фактори – це свідоме суспільство і капітал. От як ці два фактори, які дуже значно представлені в новому парламенті, як вони співіснуватимуть? І що врешті-решт переможе – капітал чи ті громадські активісти, ті реформатори? Громадським активістам треба буде тиснути на уряд, майбутній уряд. Не тільки громадським активістам, фактично громадянському суспільству всієї країни, тільки з одною метою, вимогою – відокремити бізнес від політики внаслідок прийняття простого рішення, прозорих, публічних, в електронному вигляді, щоб любий громадян міг подивитися там, через інтернет, тендерів, тобто допуску до бюджетних ресурсів, до ресурсів енергоносіїв, до державної власності. І ви побачите, що через рік дуже мало залишиться насправді олігархів в Україні, які зможуть впливати. Їм ця стане політика не така головна цікава. Як це в всьому світі насправді так робиться? Тобто, коли їм перерізають можливість заходити, скажімо так, з бокових дверей і брати бюджетні ресурси, на них робити свій капітал, так, от, я думаю, що все почне мінятися достатньо швидко і не треба тут ніякого велосипеда вигадувати. Відкритість використання державних коштів. Тобто, мовно кажучи, не можна давати преференції ні одній там фінансовій групі до бюджетних ресурсів, чи фінансових, чи якихось інших, там, природних ресурсів, чи, кажу, державний власність, щоб це, вони це використовували саме для свого збагачення, бо навіть є державні великі підприємці, монополії, так, де є навіть контрольний пакет держави, але чомусь дивіденди в державні бюджети не йдуть, а всі багатіють, всі стають мільярдерами. От якщо це зробити неможливим, я думаю, що дуже багато втратить інтересу до політики, і той капітал перестане, умовно кажучи, впливати на політику, так, як він зараз впливає. В сьогоднішніх умовах, коли в країні йдуть воєнні дії, інтереси капіталу і інтереси суспільства, їх можливо об'єднати в інтереси держави? Дуже важко, є за рідким винятком співпадіння там, якихось корпоративних чи особистих інтересів з інтересами держави. Це можна було би зробити тільки один спосіб, на мою думку, якби в нас, умовно кажучи, був військовий стан введений. Та? Тоді ну, капітал олігархам, вони умовно, мали би ходити всі в одному стрілі. Тут же крок ліво, крок вправо – це зрада. А з іншого боку, це певна люстрація того ж капіталу українського на відповідальність соціальну, в першу чергу, так, і патріотичність. І я так дивлюся, що небагато з них насправді і пройшло. І в цьому сенсі і громадяни країни, і українська влада мала би зробити певні висновки, щоб маркером позначити тих, які думають про себе, а не про країну, на відміну від тих же багатих людей за кордоном, які там в свій час і організовували там клуби, де взяли зобов'язання до 50% своїх статків віддати там суспільству, там на розвиток і так далі, і так далі. От в нас, на жаль, поки що до цього далеко. За нового парламенту, наскільки буде конфліктною взаємодія між гілками влади? От наскільки корисною для країни є оця конфронтація між прем'єр-міністром та президентом? Вона буде до того часу, поки не будуть встановлені чіткі правила. Тобто, на моє глибоке переконання, треба голосувати закон про президента, зміни в Конституцію, визначати функціональні обов'язки глави держави, закон про Кабінет міністрів треба голосувати, ну, судова реформа. Тобто, умовно кажучи, як тільки ми все зробимо, як у всіх демократичних розвинутих країнах Європи,
От всі ці правила. Я думаю, ну тоді важко буде. І саме головне, публічна має бути і політика, і прозора. Бо всі втручання, всі між собою там перетягування ковдри, вони завжди відбуваються за лаштунками, в кулуарах. Тільки це вийде ззовні, ну це буде дуже важко робити. Тобто два треба зробити пункти. Перший – це прийняти правила, тобто нові закони, вести політику публічною, і це почне зменшувати цю конфронтацію, щоб, умовно кажучи, посада президента не була царським троном. Якщо це зроблять, тоді нема сенсу воювати і там намагатися щось зробити для того, щоб в майбутньому ставати президентом. Якісь там імідж від ці моменти. А той розклад сил, який сьогодні є в парламенті, він може змусити парламент все ж таки бути таким арбітром між прем'єром та президентом? Чи він не зможе, бо по великому рахунку партія президента, вона має серйозний вплив, так, вони керівні органи будуть в парламенті під їх контролем, і тут має бути політична відповідальність, і я думаю, хочу побачити ту політичну культуру майбутнього, яка буде серед політиків. Якщо вони це зможуть започаткувати, то навіть в цьому випадку, який достатньо є, ну, в перспективі конфронтаційний, можна уникнути або зменшити якісь можливі процеси негативні для країни. Вперше ми маємо проєвропейську конституційну більшість. Наскільки швидко ми зможемо просунутися на шляху до Європейського Союзу та НАТО? Я скажу так, що вперше ми маємо проукраїнську конституційну більшість, бо крім Європи ще є багато дуже гарних континентів і країн, наприклад, Австралія. Мені дуже подобається, вона нас підтримує. Прем'єр-міністр її просто молодець. Він дуже чітко і однозначно говорить про підтримку відносно України. Є Сполучені Штати Америки, дуже нас підтримують. І в цьому сенсі я би все-таки, ну от ці такі визначення, які даються терміни, вони мені вдається не зовсім правильними. Нам треба говорити про українську, про державницьку більшість, яка в інтересах країни буде робити. Але якщо, все ж таки, якщо говорити в напрямку Європейського Союзу, то по великому рахунку нам не треба в цьому напрямку йти, нам треба всередині країни робити ті правила, які існують в Європейському Союзі. Бо, знову ж, це певні є такі маніпулятивні твердження і визначення, які, з моєї точки зору, відводять від суті. Бо от в Склейсера, якщо ми підписали з ними якийсь документ, значить ми кудись пішли. Ми нікуди не пішли, ми стоїмо на місці. Єдине, що з підписанням, умовно кажучи, тих документів, я маю на увазі угоду про асоціацію з Європейським Союзом, ми ніби зробили такий умовний віртуальний крок від Росії. Але в Європейський Союз ми по великому рахунку ще не пішли. І наше завдання якраз почати робити ті речі, які є там, всередині країни. Ми навіть ті цінності, ті правила існування і управління державою. Ми знаємо, що є дата до 2019 року. Реально вийти на якийсь рівень? Я завжди дуже скептично відношуся до дат, які беруться із стелі. Якщо покажуть, в який спосіб це буде, тобто, що, як я казав, у 2015 році ми маємо вийти на такий рівень, у 2016-му. Тобто, якщо буде поступова така планова дорожня карта і будуть ці точки, так, де ми будемо оцінювати, зробили чи не зробили, тоді можна про щось говорити. Я думаю, що це дуже добре, що ставляться певні орієнтири, але зараз під ці орієнтири треба зробити конкретні плани і інструментарій, і тих людей, які це все будуть робити. Все насправді будуть вирішувати кадри. Якщо кадрів не буде фахових і достатньо, то нічого з цього не вийде. А наскільки за новою української влади Європейський Союз зацікавлений у зближенні України і Європейського Союзу? Чи не будуть нам створюватися штучні перепони, як раніше? Ну, я так скажу, якщо ми не будемо гаяти час, як це робилося зараз, бо вже були недозначні сигнали, це і від покійного Кахи Біндукідзе, та стосовно корупції, від посла Сполучених Штатів, президент Литви Далія Грібоскайте, яка була з візитом в Україні, теж говорила про цю корупцію, потім там сенатор написав Сполучених Штатів. Тобто є речі, які вже нам дають, що ми гальмуємо. Ми фактично стали на паузу, і це небезпечно, бо якщо ми стали на паузу, потім все зроблять для того, щоб нажати на кнопку «Стоп». І якщо українська влада буде демонструвати бажання, розуміння і результати, я думаю, ну дуже важко буде противникам зближення України з європейськими структурами, такими як Європейський Союз чи НАТО, так, я думаю, дуже буде важко аргументувати, чому вони проти. Тому все насправді залежить від нас самих, як ми будемо себе презентувати, які ми будемо давати результати. Підсумовуючи нашу розмову, ви сказали, що даєте цьому парламенту і уряду кілька місяців для того, щоб продемонструвати свою ефективність і спроможність. Який топ завдань від вас? От декілька головних пунктів, коли ви скажете, що так, цей парламент здатен змінити країну? Ну, перше, безумовно, вони мають почати вносити зміни в Конституцію. Те, що було обіцяно, це
Перше, друге, це має бути нова виборча система, безумовно, ну, щоб показати ці відкриті списки, тому що будуть місцеві вибори в жовтні майбутнього року, наступного року, і це треба показати. Треба, безумовно, зробити питання, пов'язане з пенсійною реформою, що відчувають ці пенсіонери, у нас їх багато, щоб вже був якийсь результат. Тобто є, насправді, перелік достатньо великий, і їх треба, ну, розбити на певні етапи, і це заявити, і почати робити. Тобто дати перший результат, ну, та же ж, от як в Грузії було, вони взяли, коли забрали всіх даїшників з вулиці, всі побачили, що щось насправді робиться. Коли через там два тижні там вийшли патрульні машини, тобто якісь, тобто мають візуальний бути результат того, що, що влада щось почала змінювати в країні. І вони мають там сісти і посидіти. Якщо вони захочуть, щоб я їм підказав, бо я не буду все говорити в ефірі, так, що треба робити. Я тоді на певних умовах їм можу розказати, що їм треба робити. Щоб вони не побачили нашу програму, почали собі робити, і навіщо тоді їм політичні консультанти. Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що це була позиція політичного експерта Віталія Бали. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.